Украине! Слава! Слава Украине! Слава! Слава нации! Слава! Слава нации! Слава! Слава нації! Слава! Ми зібралися для того, щоб підтримати всіх політичних в'язнів, які на даний момент є на території України, де влада, на жаль, переросла в тотальну внутрішню окупацію, де неукраїнська влада намагається проводити неукраїнські закони і саджати всіх справжніх українців. Тому ми, як і одні з багатьох міст, вирішили підтримати акцію «Свободу політв'язням» і провести марш в їхню честь. Ми не обмежуємося якимись конкретними політичними в'язнями, але, власне кажучи, зараз є кампанія по всій Україні в підтримку таких політичних в'язнів, як Поліщук і Мейсон. Це люди, яких ми страшенно підтримуємо. Це, власне кажучи, Мейсона я особисто знаю, дуже розумна, дуже хороша людина. І я впевнений, що цього злочину, який йому інкримінують, а саме вбивство Бузини, він не робив. Тим більше, що в нього залізне алібі. Те, що він в той момент був в антитерористичній, на фронті, будемо реалістами. Тому ми вирішили підтримати їх. Також в цьому марші ми підтримуємо кожного політичного в'язня, який сидить. Ми впевнені в тому, що спільним фронтом ми зможемо перемогти як і зовнішнього, так і внутрішнього окупанта. Сьогодні ще проводяться також в Рівному, в Житомирі марші, щоб це виглядало більш масштабніше, щоб це виглядало більш сильніше. Ми вирішили зробити цей марш не політичним, безорганізаційним. Тому що зараз скажуть, що ми щось під вибори женемо і тому подібне, а я такого не люблю, в принципі. Тому, незважаючи на те, що сюди прийшли, там, можливо, і люди з різних партій, з різних організацій, ми вирішили не підіймати, без егоїзму, не піднімати свої прапори і піднімати будь-яких політичних чи партійних. І ми вважаємо, що потрібно об'єднуватися, потрібно лучанам, киянам, всім українцям доводити, що політичні в'язні – це не зеки, не вороги, це герої України, які боролися за наше майбутнє.